Вітаю вас. Час новин Львів. В студії Валерій Лазарчук. І просто зараз ви дізнаєтесь про таке. Тисячі вареників для бійців. Львівщина і далі підтримує наших воїнів. Децентралізація мусить бути. Не допустимо узурпації влади. Миколай для особливих. Як вихованці центру «Джерело» святого закликали. А тепер про ці та інші події детальніше. Теплі речі, їжа та любов вирушили на схід. Волонтери подолають майже 1500 кілометрів, аби нагадати бійцям на Сході, в тилу про них пам'ятають. Артур пройшов війну. От тільки тоді вона була набагато гарячішою. Чоловік попав на схід в четвертій хвилі. Це був початок 15-го року. Від того часу війна його не полишила. Після демобілізації Артур приєднався до волонтерського руху, адже з власного досвіду знає, що це та підтримка з дому, якої в окопах дуже не вистачає. Тоді, коли я був, там потрібно було все. Повністю вся амуніція була потрібна для хлопців. Але ми починали тоді, коли ми тільки в резинки з патрусов починали броняти Україну. Саме зараз, перед святами, Артур разом із друзями організували поїздку до бійців на схід. Волонтери подолають майже 3000 кілометрів. Аби не їхати з пустими руками, кинули клич по друзях та в соціальних мережах. Кожен долучився чим міг. Хтось пожертвував гроші, хтось домашнє м'ясо, а наші галицькі газдині взагалі дали жару. Жінки планували зробити 4000 вареників, а на схід відправили аж 12000 пирогів. Я вважаю, що кожен українець, який зараз не на передовій, він повинен звідси зробити якийсь свій вклад. Я вам скажу більше, неважливо, що ми тут веземо, і неважливо, скільки його тут є. Для хлопців наших важливіше те, щоб ми були з ними там, щоб ми з ними поспілкувалися, щоб ми з ним висловили своє бачення, що відбувається тут, бо вони там багато чого не знають, чого не чують. Ну і звичайно, що нам приємно, коли ми приїжджаємо туди і ми дізнаємось теж різні речі, які відбуваються там на Сході в реаліях. Колись бійці, а сьогодні волонтери кажуть, що зараз не 14-й рік. Як не крути, наша армія вже стала міцніше на ноги. І зараз хлопцям важливіше спілкування та звістка з дому, а не подарунки. Тому здебільшого везуть домашні смаколики, адже смачно поїсти люблять всі. Ми якби даємо знати, що ми їх не забуваємо, тому що я сам воював і сам знаю, що коли приїжджають до мене волонтери, то вони нам вірять. А то саме головне. Домашня їжа потрібна, тому що то, що там ми її їли, та, або зараз їдять, воно все добре, воно все смачне, все, але є, коли приїжджають, там ніхто вареників ліпити не буде. Там ніхто не буде робити тобі котлети або ще щось. Але я не везу зараз, ми не веземо зараз котлети, але ми веземо зараз вареники. Тут саме смачне, що може бути. Хлопці дорогою на схід зроблять три планові зупинки, де ще довантажуватимуть речі для бійців. Заїдуть на фронт зі сторони Харкова, а там же повздовж прифронтових пунктів спілкуватимуться із солдатами. Після того знову повернуться додому збирати нові звістки з тилу. Назар Онисько, час новин, 5-й канал, Львів. Наступ на децентралізацію потрібно зупинити. Люди, які прийшли до влади, не знають, чим живуть громади, нічого не зробили для людей, але взялися узурпувати владу на місцях. Про це заявив Олег Синютко, чи не єдиний народний депутат 9-го скликання, який до того, як стати парламентарем, очолював місцевий орган влади. Успішність громад, успішність розвитку міст були наслідком успішності влади на місцях, яка мала і кошти, і повноваження. Від кого тепер залежить успішність громад, якщо всім керуватиме зовсім ліва людина широкими повноваженнями? Точніше, не керуватиме, а заважатиме громадам, наголошує Олег Синютка. І про яку децентралізацію можна говорити, якщо тепер замість органу місцевого самоврядування усе вирішуватиме якийсь смотрящий з кварталу, призначений корупційно та кулуарно. Новий закон про децентралізацію нагадує путінські закони, де із безправних і багатих ресурсами територій викачують гроші для Кремля. А люди на цих багатих ресурсами територіях живуть у хлівах з туалетом на вулиці. Чомусь назвали райони округами, як в Росії, ще й виключивши Севастополь з Конституції України. А статус окремих регіонів тепер визначатиметься механічним натисканням кнопок депутатів монобільшості.
Цей наступ на децентралізацію треба зупинити, тому що це одна із тих реформ, яка дала реальні ресурси на місцевій владі. І це одна з тих реформ, яка була дуже чітко підтримана всім західним суспільством, тому що це є стандарти цивілізованого суспільства. Ніхто довгий час не міг повірити, що президент Порошенко, який має такий внутрішній сильний стержень, відмовиться від повноважень і делегує разом з повноваженнями і фінансові ресурси на місця. Ми це мусимо обов'язково відстояти. Нове, яке непокоїть ще більше, аніж старе. Минув лише місяць, відколи створили Галицьку митницю, а до її роботи виникає чимало запитань. Громадськість Львівщини пікетувала державну структуру з вимогою звільнення її очільника. Місяць тому Львівську, Івано-Франківську і Тернопільську митниці об'єднали в Галицьку. А вона вже збирає аншлаги під своїми вікнами. Громадськість обурена, що державну структуру перетворюють на приватну фірму. Бо новий керівник митного органу, за словами активістів, набрав на роботу кумів, племінників та інших родичів і друзів. Ми промоніторили список тих митників, яких він з собою потягнув. І по неофіційній інформації знали, скільки ті митники платять за посади. Тої чи іншої ваги. Від 3 до 20 тисяч доларів за посаду. Тобто зрозуміти, скільки там іде митників, скільки він може збагатитися. І питання наступне. Якщо Макс Нефьодов його покриває, можливо, він в спарці з ним. Під час створення нової митниці обіцяли, що тут працюватимуть тільки достойні люди. Але кадрова політика залишається незмінною, кажуть активісти. З кожної із трьох старих митниць керівнику дозволили обрати по 30% найчесніших працівників, серед яких уже не повинно було бути ані корупціонерів, ані осіб з кримінальними провадженнями. Що ми бачимо в результаті? Пройшли люди, які займалися контрабандою, корупцією, просто новий керівник, я не знаю, тобто ми не можемо сказати напевне, але займається якимись незрозумілими речами, адже переходять старі корупціонери. Так здається, що просто новий керівник і весь цей корупційний механізм просто підлаштовується під нього. Активісти підготували список найбільш одіозних працівників митниці і хотіли поспілкуватися з керівником Галицької митниці. Однак він був відсутній на роботі, а на вході людей чекала металева конструкція, яку нещодавно демонтували, бо було розпорядження голови ЛОДА. Проте решітка знову з'явилася. Це для забезпечення якісної роботи митного органу, новоствореного. Тому що коли орган створюється, його не потрібно розбалансовувати, він повинен працювати чітко і давати платежі в бюджет і все решта. Активісти обіцяють приходити і пікетувати Галицьку митницю, поки її очільник не розпочне конструктивного діалогу з громадськістю. Андрій Сиротяк, Час новин, 5 канал, Львів. Шахтарі, будівельники, заробітчани і все це одні і ті ж люди. СБУ викрала схему з махінаціями на Львіввугіллі. Правоохоронці кажуть, керівництво підприємства відмивало понад мільйон гривень на місяць. Для початку на території шахт облаштували невеличкий цех із виготовлення тротуарної плитки. Ясна ж річ, що і вода, і світло, та й інші приладдя були державними. Виготовляли плитку теж шахтарі. Так керівники підприємства отримували чимало грошей на продажі тротуарних цегли. Ще одним шляхом заробітку була, власне, зарплатня шахтарів. Поки люди працювали за кордоном, тут їм приходила офіційна зарплата. До речі, немала. Дирекція підприємства нараховувала людям до 23 тисяч гривень. Всі чорні гроші гарно обліковувались окремо від офіційних документів. І саме ці неофіційні записи знайшли правоохоронці. Деталі поки не розголошують, але якщо провину доведуть, то винним світить чималий термін. Нагадаю, в понеділок «Час новин Львів» розповідав, що 18 грудня усі шахтарі вийдуть на вулиці своїх міст, припинивши видобуток вугілля. Гірники вимагають у чинної влади згадати про обіцянки, закрити зарплатні борги та не допускати їх надалі, зняти Україну з енергетичної голки країни-агресора, передбачити в бюджеті на 2020 рік гроші для вугільних підприємств, розробити план виходу галузі з кризи та стратегію її розвитку на наступні роки. Тим часом півсотні протестувальників перекрили трасу Київ-Чоп. Вони виступали проти зняття мораторію на продаж сільськогосподарських земель.
Протест розпочався приблизно о 10 ранку. Активісти пропускали маршрутні автобуси та кожні 10 хвилин інший транспорт. Рух трасою відновили через годину. Залізничну станцію в Турції хочуть закрити. Люди проти. Міська рада Турки звернулась до «Укрзалізниці» з вимогою не ліквідовувати квиткову станцію, бо залізничним транспортом у горах користуються частіше, ніж автомобільним. Окрім місцевих мешканців, потягами користуються туристи. Якщо станцію закриють, то в Турці перестануть зупинятися поїзди Солотвино-Київ, Київ-Солотвино, Львів-Солотвино і, відповідно, Солотвино-Львів. Горів житловий будинок у Львові на вулиці Земельній. З людей ніхто не постраждав. Але згоріли речі з дому на площі 100 метрів квадратних. Дерев'яне перекриття і пошкоджено дах в літній кухні. До слова, двоповерхова будівля розташована впритул до багатоповерхівки, але рятувальники запобігли перекиданню вогню на сусідні будівлі. Чому виникла пожежа, наразі невідомо. Напав на бабусю. Невідомий чоловік погрожував пенсіонерці пістолетом і забрав у неї майже 200 гривень. Він атакував жінку вранці на вулиці Купчинського і тягнув її аж до Варшавської. Чоловіка налякав автомобіль, тому той швидко відпустив пенсіонерку, забравши у неї гроші. Згодом його таки затримали поліцейські. Жінка нападника впізнала. За розбій чоловікові загрожує кримінальна відповідальність. Чому впав літак під Львовом, поліція досі не розголошує. Деталі авіакатастрофи, яка трапилася вранці 4 жовтня поблизу Сокільник, слідче управління Нацполіції Львівщини наразі замовчує. Нагадаю, тоді загинули 5 членів екіпажу. Відомо, що вантажний літак прямував у Туреччину з Іспанії. У Львові мав дозаправитися. На борту було 10 тонн вантажу. Слідчі відпрацьовують кілька версій падіння. Помилка пілота, помилка диспетчерського пункту, погодні умови та несправність літака. Більше ніякої інформації правоохоронці не надали. Львівська медикиня цьогоріч стала кращою сімейною лікаркою України. Ірина Гнатів працює у Центрі первинної медико-санітарної допомоги Давидівської ОТГ. За лікарку проголосували більше 10 тисяч людей. Ура! Тиждень без школи. З 25 грудня у львівських школах розпочнуть зимові канікули. Деякі школи мають інший графік на свій розсуд. Кілька навчальних закладів на канікули підуть з 28 грудня чи 30 грудня або на початку січня. Детальну інформацію про канікули у школах кожного району міста можна знайти у мережі. А от що робитимуть із дітьми львівські батьки під час канікул? Наші журналісти запитали у львів'ян. Ми поки що не придумали, але я думаю, що десь поїду з дітьми. В бібліотеку йдемо обласну, міняти книжки на нові, ігри, на які часу нема, витягуємо, гуляти більше. Хочемо в Карпати на день поїхати. Хоча б. Ну а так. Дома. Дома в нас теж добре. Святий Миколай для діток із реабілітаційного центру. У Джерелі майже 300 дітей та молоді беруть участь у щоденних програмах. Вихованці двох груп підготували виступ на свято до Дня Чудотворця. Такі свята кожна з 8 груп організовує щороку. Вони присвячені наближенню Дню Святого Миколая. У кожного своя індивідуальна програма, яка враховує особливості дітей. Якщо це є поручення опорно-рухового апарату, значить, відповідно, активності іншого характеру, чи це є діти з порушенням аутистичного спектру, розвитком аутистичного спектру, значить, їм більше таких треба, знаєте, атракції. Дем'яну 9 років, і він є вихованцем Джерела. Саме його група організовує свято. У хлопчика аутизм, і він не розмовляє, але виступає. У центрі він може жити, як інші діти. Навіть під час канікул та довгих вихідних, розповідає його мама, хлопчик хоче ходити на заняття, адже йому в Джерелі дуже подобається. Я завжди дуже рада долучатися до таких джерельних свят, бо це дає можливість побачити усмішки наших дітей, побути в колі розуміючих тебе людей. І насолодитися просто дитинством, побути тут і тепер разом зі своєю дитиною, потішитись, повірити в чудо Святого Миколая, побачити щасливі очі своєї дитини в очікуванні цього дива.
Реабілітаційний центр «Джерело» дає можливість соціалізовувати з діткам, які мають різні порушення. За більше ніж 25 років приблизно 7 тисяч дітей з особливими потребами були вихованцями центру. Практику «Джерела» наслідують інші схожі центри в усій Україні. Анастасія Кудлата, Анатолій Лопаченко, Час новин, П'ятий канал, Львів. На цьому в мене все. Гарного настрою, приємних новин і нехай щастить.